Знайдемо п'ятий член геометричної прогресії Bn, якщо відомо, що перший член цієї прогресії дорівнює мінус 625, а знаменник геометричної прогресії дорівнює 1 п'ята. Для цього використаємо формулу n-го члена геометричної прогресії. Вона виглядає так. Bn дорівнює b перше, помножене на q в степені n мінус 1. Нам потрібно знайти b п'яте, тобто n дорівнює 5. Для цього b перше помножимо на q в степені 5 мінус 1. Замість n підставили 5. Тобто b перше помножене на q в четвертому степені. Підставимо. Замість b перше підставляємо мінус 625. Множимо на q в четвертому, тобто на 1 п'яту в четвертому степені. Перший множник залишаємо, мінус 625, 1 п'ята в четвертому, це 1 625. Запишемо під спільною рискою дробу. Мінус 625 помножити на 1, а в знаменнику 625. Тепер можемо скоротити на 625 чисельник і знаменник, і залишиться мінус 1. Таким чином ми знайшли п'ятий член даної геометричної прогресії. Він дорівнює мінус 1. Завдання виконано.